Український бізнес захистять від незаконних перевірок. Відповідний законопроект уже розробили в Кабміні, повідомив на засіданні уряду прем'єр Володимир Гройсман. Серед іншого, в документі передбачена аудіо-відеофіксація усіх обшуків і перевірок, а також обов'язкова присутність на місці адвокатів. Підприємців зараз цього не дотримують. Ми можемо сьогодні констатувати, що за останніх декілька років ми маємо позитивні тенденції щодо міжнародного рейтингу нашої країни, він піднімається. У нас є достатньо непогана динаміка, але я вважаю недостатня з точки зору рейтингу Doing Business, легкості ведення бізнесу в Україні. Ми в цьому році піднялися на 4 позиції. Це все можливо сказати як факт. Але коли ми зустрічаємося з підприємцями, ми чуємо про те, що є тиск з боку правоохоронної системи, є недосконалості,